Доброго дня! В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля» випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Дах будинку культури в селі Мацьківці Хмельницького району, де знаходиться і школа, пошкодили вчора шквальний вітер та град, повідомляє керівник прес-служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Гулько. За його словами, по допомогу до них звернувся Шаровечківський сільський голова Болеслав Бондар. Сильний вітер, дощ та град пошкодив нам приміщення будинку культури, в якому знаходиться також школа. На щастя, не все покрівля у нас була пошкоджена, тільки частково тут, де знаходиться будинок культури. Сама школа не постраждала, на щастя, і дітки 1 вересня у нас підуть до школи. На місце події виїжджали працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій ліквідовувати наслідки буревії. На відео, яке ви зараз можете побачити, яке надали нам в відомстві, ви бачите, як працювали рятувальники. ПЗЧ 1-ї державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про те, що в селі Мацьківці з будівлі школи внаслідок поривів сильного вітру було знято покрівлю на площі близько 70 квадратних метрів. До місця події було залучення одне відділення 1-ї пожежно-рятувальної частини та одне відділення автоколінчастий підіймач 37-ї державної пожежно-рятувальної частини. Відділеннями була проведена робота по перекриванню пошкоджених участків покрівлі гідробар'єр. Наразі роботи завершені, постраждалих в місці події не було. Шаровечківський сільський голова Болеслав Бондар повідомив, дах за останні 2 роки перекривали двічі – в серпні 2018 року та в березні 2019. Зараз ви бачите, як працювала ремонтна бригада з Хмельницького 11 березня цього року, після того, як частину металочерепиці на даху будинку культури зірвало рвучким вітром. За словами Болеслава Бондаря, тоді вони робили ремонт без залучення грошей з бюджету Шаровечківської ОТГ. Сьогодні в Мацьківцях має працювати комісія та визначати суму збитків. Як повідомив керівник прес-служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Гулько, вчора вночі в Хмельницькому районі сталося кілька надзвичайних подій. В селах Малиничі та Осташки впали дерева на проїжджу частину. Рятувальники їх розрізали і забрали з доріг. А в Пашківцях на польовій дорозі 2 автівки, в салоні яких перебували пасажири, в тому числі діти, з'їхали в кювет з слизької дороги. Рятувальники витягали їх з багна за допомогою тягової лебідки. Ані представники Української православної церкви, ні представники Православної церкви України не подавали заяв до поліції через конфлікт, що стався минулої неділі в селі Галузинці Деражнянського району. Про це повідомила прес-секретарка Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега. Нагадаю, 11 серпня в селі Галузинці стався конфлікт біля приміщення місцевого храму між парафіянами 2 православних церков за право проводити богослужіння в церкві. Це відео суперечки вірян і священиків біля церкви у селі Галузинці Деражнянського району, яке з'явилося у соціальних мережах. Храм зачинений, вхід під охороною поліції. Напередодні богослужіння, під час якого відбувся конфлікт, до поліції було звернення від одного зі священиків, який повідомив, що на його думку, під час богослужіння йому можуть перешкоджати у проведенні служби. В зв'язку з цим до місця події у селі Галузинці були направлені працівники поліції, які забезпечували правопорядок під час проведення богослужіння. На території храму не пустили духовенство Православної церкви України, каже архімандрит, капелан Православної церкви України Даниїл Тарнавський. Вони не дали нам доступу в храм, сказали, так, закон хоча й на вашій стороні, але ми не можемо допустити, щоб не сталося протистояння. Такої громади на сьогоднішній день, як Українська Православна Церква в єдності з Московським Патріархатом, зареєстровано на території села, немає. Всі установчі документи знаходяться в руках Общини Православної Церкви України. На сьогоднішній день їх не допускають. Це, звичайно, є порушення прав цієї релігійної громади. А благочинний Деражнянського району протоієрей Української православної церкви Георгій Чернятинський каже, що сутичка почалась під час богослужіння, на яке почали приходити люди не з їхньої релігійної громади. Пред'явили йому документи на нову громаду, які він не визнав, і спровокували конфлікт. Коли ми читали кафес, молилися під дверима, почали кричати «Геть московського попа» там і тому подібне. Ми не реагували. Представники організації «Фенікс»
вже сіпали людей. Коли я повернувся, я побачив, що вдарили священика, значить, кинули його на землю, і почалася ця вся, значить, заворуха. Вмішалася поліція, яка розтягнула людей. Голова громадської організації «Фенікс» Віктор Бурлик, котрий був свідком конфлікту, а згодом був одним із тих, хто виклав відео у соцмережі, каже, приїхав на запрошення вірян. На нашій стороні були селяни, які нас покликали, їх було набагато більше. Поліція не відкриває храм. Є повне беззаконня в даному випадку. Коли працівник поліції, я питаю, на які підстави не пускаєте громади, вони мені кажуть, бо є інша сторона. І починають прикриватися прихожанами Московської церкви. Кажуть, поясніть їм це, щоб не було конфлікту. В управлінні культури, національності, релігії та туризму Хмельницької обласної державної адміністрації кажуть, що від громади села Галузинці надійшли документи на перереєстрацію релігійної громади. До обласної державної адміністрації звернулася релігійна громада Української православної церкви з документами про перереєстрацію статуту у новій редакції саме в Православну церкву України. Наразі є зареєстровані документи Православної церкви України і вчинені дії в реєстрі юридичних та фізичних осіб, де було змінено, внесено зміни до юридичної особи. Адвокат Свято-Михайлівської релігійної громади села Галузинці Хмельницької єпархії Української православної церкви Ганна Собецька вважає реєстрацію нової релігійної громади Української православної церкви недійсною. Ми зверталися до облдержадміністрації, ми зверталися до самого безпосереднього управління. Благали, не вчиняйте ніяких дій, оскільки це є конфлікт і є на сьогоднішній день дві громади і суперечать один одному документи, які подані як тою стороною, як тою. Розберіться, не спішіть. Але вони все ж таки зажадали прийняти рішення на протязі одного місяця, хоча по закону про свободу совісті і релігійні організації вони могли це відстрочити до 3 місяців, провести розслідування, провести перевірку. В мене одне єдине прохання, нехай називають речі своїми іменами. Нехай вони кажуть, що вони чи Українська православна церква в єдності з Московським патріархатом, але це Російська православна церква на території України. Все ж таки потрібно називати речі своїми іменами. Тетяна Ворожцова, Володимир Зеленчуковський, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. На велосипеди пересіла половина соціальних працівників Чемеровецької об'єднаної територіальної громади. Для цього їм закупили 15 двоколісних. Про це розповів начальник відділу з питань соціальної політики Чемеровецької селищної ради Віталій Примак. За його словами, кожен соцпрацівник в середньому обслуговує 15 пенсіонерів або людей з інвалідністю. Сюжет про це Михайло Жили ви побачите в наших наступних випусках новин. Працівники Нацполіції в області розшукали дівчину, яка 3 дні тому зникла. З заявою знайти її до поліцейських звернулися родичі, повідомила керівник Центру зв'язків з громадськістю Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. З її слів, неповнолітня дівчина з села Ріпенці Кам'янець-Подільського району пішла з дому через сварку старшою сестрою. Її знайшли в одному із сусідніх сіл. Фестиваль історичної реконструкції «Остання столиця» відбудеться в Кам'янці-Подільському 23-25 серпня. Директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Олександр Заремба повідомив, у програмі концерти українських артистів, виставка історичної техніки та автомобілів, відтворення бойових дій реконструкторами з України, яких буде понад 200. Основні події – це, власне, відтворення військових зіткнень, які були на території України в літку восени 1919 року. Ми будемо відтворювати події зіткнень, перших зіткнень армії Української Народної Республіки і Збройних сил Півдня Росії в районі Києва, вздовж Дніпра. І також в цьому році вперше, в нас принаймні вперше, будуть реконструктори, які відтворюють Махновську армію. Буде 2 бої відтворено, це все день з 14 до 19 години, в цей проміжок часу, 24 серпня, в Старому місті, біля Старого міста. Олександр Заремба додає, 23 серпня в замку відбудеться концерт гурту «Хорея Козацька» музичного колективу з Києва, який виконує музику Руси України різних епох. Виступатиме з програмою «Пісня української революції» Тарас Компаніченко, кобзар, бандурист та лірник. Більше новин дивіться в наших випусках о 17, 19 та о 20.30. До побачення!